робили кучу помилок, і Бог до нас говорить, стукає в наше серце, каже, що досить робити одне і те ж, і пора вже змінюватися. І Бог говорить, що ми можемо жити або під Його законом і бути судимі по цьому закону, або жити по благодаті. Це коли Його закон вже прописаний у мене на серці, і мені вже не хочеться його нарушати, а наоборот, хочеться робити добро, так як учить нас. Ісус, і тоді я живу по Божій благодаті. І ця благодать дає мені доступ до мого Отця на небо. І саме через Ісуса, через Бога, який прийшов во плоті сюди на землю, я можу отримати цю благодать, коли я вірую в Ісуса і виконую все, що Він мені повеліває. Так що приходь до Ісуса, візьми Його благодать, яку Він дає просто так нам незаслужено, і ти матимеш доступ у вічність з нашим Богом.